Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про результати чергової сесії Дніпровської міськради. В нашій студії секретар Дніпровської міськради Олександр Санжара. Олександр Санжара – секретар Дніпровської міської ради, освіта – Академія митної служби України, за фахом – юрист. Професійну діяльність починав як помічник адвоката Бориса Філатова. У 2015 році обраний депутатом Дніпровської міської ради, тоді ж був призначений виконувачем обов'язків заступника міського голови Дніпра. З 2017 року – секретар міськради Дніпра. Одружений, виховує доньку. Хобі – книги, велоспорт, конструктор «Лего». Олександре, вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Тож, пройшла чергова сесія Дніпровської міськради, на якій ухвалили кілька сотень питань, як кажуть новини. Тож, досить ефективно, результативно пройшла. Ну, які головні такі питання, які ви вважаєте найбільш такими важливими, прийняли? Ну, кожна сесія розглядає в першу чергу фінансово-бюджетні питання, питання соцеконом-розвитку. Це означає, що міська рада кожен місяць, кожен день фінансує наших освітян, наших медичних працівників, наші комунальні служби, наші соціальні служби, всі необхідні виплати і так далі, і так далі. Тобто, і плюс фінансуються всі необхідні витрати на те, щоб місто могло нормально функціонувати. Ну, тобто, це прибирання території, влаштування доріг, озеленення і так далі, і так далі. Тобто всі ті програми, що мають бути зафінансовані для того, щоб місто нормально функціонувало, для того, щоб їздив транспорт, для того, щоб всі там почували себе більш-менш комфортно, вони все рівно приймаються сесією міської ради. І от вчорашня сесія міської ради ці всі питання приймала в тому числі. Одні з головних, так би мовити, вирішених питань – це матеріальна допомога афганцям та чорнобильцям, зменшення тарифу на воду для мешканців масиву Північний, вдосконалення мережі дитячо-юнацьких спортивних шкіл. От розкажіть, мабуть, щодо матеріальної допомоги афганцям та чорнобильцям, напевно, кожен рік, в принципі, приймається таке рішення, так? Воно чимось відрізняється від минулих років? Ну, в цьому році для ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС було виділено близько 1 800 000 гривень на рік на надання матеріальної допомоги. І так само на 200 тисяч було збільшені витрати на пільгове оздоровлення. І зараз воно складає 1 200 000 гривень для ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Коли ми кажемо про мережу навчальних закладів, ми кажемо про те, що ці навчальні заклади, в них буде менша адміністрація, але тренерський і викладацький склад, він залишається таким самим. Зекономлені кошти, відповідно, підуть на розвиток цих закладів. Коли ми кажемо про рішення, яке стосувалося водовідводу на жилмасиві Північному, там постійно були певні проблеми з тим, що не було зрозуміло, хто є поставщиком водовідведення. А більшість часу це була «Укрзалізниця». В «Укрзалізниці» є власний тариф, який відрізняється, суттєво відрізняється, мало не в кілька разів від тарифу водоканалу. Зараз тим, хто поставляє послуги, було визнано «Дніпроводоканал». Відповідно, можна сподіватися на те, що тариф буде суттєво знижено. Олександре, а, наприклад, от щодо питань вдосконалення мережі дитячо-юнацьких спортивних шкіл, то це, ну, загалом на кожну школу чи якісь обрані школи, які визначені для… Ну, в рішенні є перелік певних шкіл, був проведений певний аудит. Стало зрозуміло, що певні школи там, чи певні, так скажемо, секції знаходяться в великих приміщеннях. І для міста дуже дорого одне таке приміщення утримувати. Можливо, є сенс або наповнювати це приміщення такими секціями,
або просто всі секції збирати під одним дахом для того, щоб платити менше комунальних послуг. Ну, це можна порівняти з тим, якщо у людини є там п'ятикімнатна квартира, та і вона цю п'ятикімнатну квартиру використовує для того, щоб там в одній кімнаті зберігати праску, а в іншій кімнаті зберігати телевізор і більше нічого з тим не робити. І зрозуміло, що доводиться платити за всі п'ять кімнат. А логічніше або наповнювати ці кімнати, або закривати і не опалювати. Зрозуміло. Тобто деякі дитячо-юнацькі спортивні школи будуть зачинені? Ні, вони не будуть зачинені. В будь-якому разі тренерський склад, викладацький склад, він не змінюється. Мається на увазі, це оптимізація роботи цих шкіл. Тобто до якихось секцій будуть приєднані інші, щоб вони там працювали разом, щоб потрібно було працювати таким чином, щоб було менше адміністрації, більше тренерів. Зрозуміло. Оптимізація. Так. Народні обранці також затвердили концепцію реформи комунального господарства. І загалом, чи вона затверджується один раз на рік, чи на кілька років? Ні, це мається на увазі концептуально стосовно того, що мають застосовуватись певні механізми для того, щоб реформувалось комунальне господарство. І це лише самий початок, ця концепція реформи, вона передбачає собою вивчення певних моментів, удосконалення певних моментів, ну і відповідно реформування тих моментів, які віднайдені як неефективні. Тобто теж чекаємо змін, які будуть будемо сподіватися, там року змінюватись. Новий генеральний план Дніпра, він також саме планує змінитись міська забудова. Що знаєте щодо цього? Якщо ми кажемо про новий генеральний план, то цієї сесії не змінювався генеральний план. Були певні, ну, вірніше, не приймався новий генеральний план, були певні зміни до вже існуючого, але це нормальна процедура. Головне архітектурно планувальне управління, воно розробляє певні концепції забудови. І, відповідно, ці концепції, вони мають бути погоджені міською радою. Ну, знову ж таки, це для того, щоб місто могло нормально розвиватися і без зазначених змін, ну, ми б завжди залишалися в умовному 19 столітті. Також на цій сесії міськради було внесені зміни до кодексу етики депутата міськради. Що ж такого головного змінилося або які саме блоки, можливо, які зміни? Ну, насправді тут є невелика хитрість. Я нагадаю про те, що Дніпро, він зараз в проміжному рейтингу прозорості є на другому місці. І для того, щоб отримати певні бали за прозорість, потрібно вводити певні норми в тому числі в ті нормативно-правові акти, які затверджуються міською радою. І саме Transparency International надало певні рекомендації по удосконаленню кодексу депутатської етики. Там всі норми, що спрямовані на певну прозорість, на запобігання конфлікту інтересів, а в нас вони вже були прописані, але зараз вони прописані більш чітко, більш зрозуміло, і депутати мають розуміти, що їх робота так само є повністю прозора. І саме імплементація цих норм, які запропоновані організацією Transparency International, дозволять нам мати ще вищий бал в загальному рейтингу. Я можу сказати, що в 2016 році, коли рейтинг проводився за 2015 рік, ми були 62-м містом в Україні серед великих міст по рейтингу. Тобто ми розуміємо, що коли ми почали роботу в 2016 році, то ситуація була дуже сумна. А потім ми отримали 22-е місце, і це було визнано найбільшим стрибком серед всіх міст, тому що одразу там більш ніж 40 місць подала в Дніпро. Потім ми отримали, якщо я не помиляюсь, 9-е, а потім ми отримали 5-е місце.
Потім Transparency International об'єднало два рейтинги: рейтинг прозорості та рейтинг бізнес-привабливості. По рейтингу бізнес-привабливості ми вперше рейтингувалися 22-ми, а в об'єднаному рейтингу ми були 9-ми. Це було для нас величезним викликом, тому що з 5-го ми фактично перемістились на 9-те місце, і ми зробили все для того, щоб прорейтингуватись краще. І в проміжному рейтингу, який публікувався в листопаді-грудні минулого року, ну, тобто практично там 2 місяці назад, ми були другим містом за прозорістю і за бізнес-привабливістю серед всіх міст України. Зрозуміло. Яке ж місто на першому? На першому місці був Львів. Ну, він так само є постійним учасником верхівки цього рейтингу. Але нам вдалося, це наш найбільший здобуток, це проміжне рейтингування на другому місці. На другому місці рейтингу Transparency International. Бізнес-привабливість міста – це означає, що привабливість для інвесторів? Так, саме це привабливість для інвесторів, легкість ведення бізнесу, відкритість влади. Тобто це є так званий об'єднаний рейтинг. Тобто можливість надання там електронних послуг. Ми розуміємо, що в нас зараз досить ефективно працює центр надання адміністративних послуг, там близько там 300 послуг можна отримати в так званому спрощеному режимі, подається заявка, не потрібно нікуди бігати, можна отримати результат цієї заявки, знову ж таки, в самому ЦНАПі. Це державні органи між собою вже роблять логістику певного документу. Ну, самий простий приклад, раніше ж там, щоб провести якийсь великогабаритний багаж, потрібно було там бігти там в міську раду, щоб там вияснити такий маршрут, в національну поліцію, в Державтоінспекцію, ще коли існувала Державтоінспекція, в дорожні служби і так далі, і так далі. Зараз це одна заявка. Заявка до якої? Одна заявка в ЦНАП. Так, на провезення великогабаритного вантажу. І всі органи між собою домовляються і надають дозвіл на провезення цього вантажу. Все. Тобто саме зараз швидше ось ці всі процеси так, через... Так, тобто ті процеси, які йдуть через центр надання адміністративних послуг, як адміністративна послуга, вони йдуть набагато швидше. Так само в нас певні вже земельні рішення йдуть через центр надання адмінпослуг. Тобто ми виділили певні категорії, які йдуть по набагато більш спрощеній процедурі, і відповідно вони проходять швидше, що в принципі набагато зручніше і міським службам, і набагато зручніше самим заявникам, нашій громаді, тим, хто подає зазначені проекти рішення. Зазначимо ще, що кодекс, ось цей кодекс етики депутатів доповнили положенням про забезпечення депутатам принципу гендерної рівності. Я так думаю, що була інформація в кодексі щодо гендерної рівності, що змінилось. Ще раз, це є вимоги Transparency International. Вони попросили... Міжнародні вимоги. Це міжнародна організація, та, яка нас рейтингує. Відповідно, вони попросили, щоб це було. Ну, а ми хочемо, звичайно, отримувати найвищі місця в рейтингу Transparency International. Ну, і якщо в нас є можливість внести такі зміни, ми їх вносимо. Відповідно, ми їх внесли. Зрозуміло. Тобто тут саме гендерна рівність, напевно, про повагу, а не про численність, не квотування якесь, не призначення, наприклад, завтра або заступницею голови громади, жінки чи ще щось. Тобто ну, ніяких таких великих змін не буде відбуватись. Просто ми кажемо про забезпечення гендерної рівності. В нас в дійсності сильно дуже законодавство в цьому плані розвивається. Ну, самий простий приклад, на останніх виборах вже мали бути в кожній п'ятірці 3 представника однієї статі, 2 представника іншої статі. Тобто кожна п'ятірка виборчого списку мала, умовно, розподіл 3-2. Раніше, на попередніх виборах в 2015 році, було вказано, що необхідно мати 30%, не менше 30% жінок. Тобто ми розуміємо, що раніше відношення було 7-3 законодавче,
в виборчих списках, а зараз законодавче відношення – це 3-2. Ну, 3 жінки, 2 чоловіки, чи 3 чоловіки, 2 жінки. Ну, тобто роль жінок в виборчих списках вона суттєво зросла. Хоча, як показує практика, все рівно чоловіки більше перемагають на виборах, і в нас серед депутатського корпусу немає такої пропорції, яка передбачена законодавством. Була пропорція кандидатів, але пропорція саме обраних вже депутатів інша. Так, інша, і чоловіків більше. Але це не означає, що права жінок будь-яким чином були порушені, тобто всі мали рівні можливості, всі балотувались. І, звичайно, ті дівчата і жінки, які пройшли депутатами, вони величезні молодці, вони все правильно зробили, вони показали свою роботу, і вони зараз є депутатами. Оскільки я нагадаю, що всі депутати обирались за рейтинговою системою. Тобто потрібно було або набрати більше, ніж інші депутати, або потрібно було бути там досить високо в списку, але про список я вже сказав, там всі були пропорційно розподілені по п'ятіркам. Відповідно, всі, хто прийшов, вони досить високо набрали свої результати відносно своїх колег-чоловіків. Олександре, ще одне з рішень – це виділення коштів саме депутатам міськради. Виділено 19,2 мільйона гривень для виплати жителям Дніпра адресної матеріальної допомоги. Ви, як депутат, теж отримали, виходить, 300 тисяч гривень. Так? Для того, ще щоб не отримала, надавати... це лише затверджена програма. Та програма існувала 5 минулих років. В попередньому скликанні кожен депутат мав 300 тисяч на надання матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових проблем у наших громадян. І це дійсно невелика дуже сума, якщо ми кажемо, що це сума на рік. Приходять люди, в кожного свої проблеми. І в декого величезні дійсно проблеми, і кожен особистий прийом, коли потрібно спілкуватися з людьми, там, намагатись там, виділяти кошти, намагатись зробити так, щоб там вистачило хоча б всім. Ну, не знаю, як для інших депутатів, але особисто для мене це величезний стрес, тому що ти стикаєшся дійсно з дуже великою кількістю людей, які знаходяться в дуже страшних умовах. Вони... У них дійсно все складно, хтось хворіє, в когось там була якась пожежа, і потрібно там всім допомогти, хоча б якоюсь невеличкою сумою. От, тому це невелика сума, і це добре, що в депутатів є такий інструмент, що можливо допомогти, тому що не завжди спільнота реагує на такі проблеми, і декому там соромно просити в інших людей, а в депутата, як в представника місцевої влади, як в делегованого в місцеву владу, скажімо так, в делегованої місцевої влади людини, це вже, напевно, не так соромно просити, тому люди приходять і просять матеріальну допомогу. Ну, тут, в принципі, річ не в соромі, тож, якщо є проблеми, то варто звертатись і надавати запити. Так, так. А скажіть, будь ласка, чи визначений якийсь такий максимум, який ви можете надати одній особі? Ні, максимума нема, але 300 тисяч на рік, ну, можемо одразу розділити на кількість місяців, і можна там одразу розуміти, що там на прийом приходить приблизно 50 чоловік. Кожного місяця, так? Це ваш навіть кожного тижня, так. Тобто потрібно, звичайно, вибирати тих людей, яким потрібно надавати допомогу. Хто займається ось цим аналізом, обранням? Депутат, і за якими критеріями? Тобто ваші помічники, напевно, теж працюють? Мої помічники і помічники всіх депутатів, вони так само працюють. Депутати самі визначають критерії, самі визначають, кому дати більше, кому дати менше. Ну і, звичайно, це відбувається от в процедурі, коли ти бачиш людину, там дійсно складно, дійсно потрібно допомогти. Відповідно, пишеться заявка на матеріальну допомогу на цю людину. Заявка пишеться самою людиною, вона надається вам? Мається на увазі, людина пише до депутата, а вже депутат пише заявку на фінансування. Ось, до речі, вас обрали як депутата за списком раніше.
кожен депутат був, так би мовити, за тим чи іншим округом. Ви зараз працюєте як депутат за яким округом? Я був обраний від Соборного району, тобто я був в міському списку, в загальноміському списку другим, але я не скористався тим правом бути другим, а отримав достатню кількість голосів, щоб рейтингуватися, щоб отримати в рейтингу друге місце в районі, відповідно, обраний від Соборного району, але ми всі є депутати міської ради і всі відповідаємо за загальноміський виборчий округ. Але, звичайно, всі, хто обраний від Соборного району, вони будуть і далі працювати в Соборному районі, тобто це буде їх базові місця прийому. Тобто в Соборний район, ви в Соборному районі були депутатом і зараз теж залишаєтесь депутатом? Ну, я був депутатом міської ради, обраний в Соборному районі. Так і залишається. Так, зрозуміло. Олександре, скажіть, будь ласка, ще, можливо, які важливі такі рішення приймали, крім тих, які ми обговорили саме на цій черговій сесії міськради? Ну, були рішення стосовно продажу на аукціонах комунального майна, бо ми виявляємо і обліковуємо дуже багато майна, яке фактично містом не використовується. Це можуть бути підвальні приміщення, це можуть бути якісь напівзруйновані приміщення, окремо розташовані приміщення в якомусь такому не дуже гарному стані. І місто або витрачає кошти на їх утримання, або вони, в принципі, самі по собі, не маючи якогось ремонту, вони починають руйнуватися. Тому, зважаючи на те, що найкращим власником і найефективнішим власником є приватний власник, місто намагається здійснювати продаж цих об'єктів. І як показує практика, як показують останні там 4 роки нашої роботи, це дійсно дуже правильна ситуація, коли місто продає об'єкти, а на аукціоні мають право його купити просто люди звичайні, бізнесмени і так далі, і так далі. І викупаючи ці об'єкти, починають в них вкладатись кошти, створюються робочі місця і там умовно закинути підвал, в якому завжди був неприємний запах, він перетворюється там на якусь приємну перукарню, чи якусь приємну кафешку, чи просто якусь майстерню з надання побутових послуг. І ми бачимо, що малий і середній бізнес на таку нашу малу приватизацію дуже добре реагує. І місто отримує кошти від того майна, яке було збитковим, яке до того приносило тільки збитки. І витрати потрібно було здійснювати на утримання цього майна. Тобто місто отримує кошти, люди отримують можливість придбати це майно, працювати в цьому майні, потім розпоряджатися цим майном. Ну і це дуже позитивно. І відповідно дуже багато рішень стосовно малої приватизації. Тобто якщо продається якесь приміщення міста, то всі кошти ти отримані та, до бюджету міста? Так, вони йдуть в міський бюджет і далі вже розподіляються на ті всі програми. Воно продаж іде через систему ProZorro, тобто це електронний аукціон, в якому може зареєструватися кожен охочий. Ну і відповідно дуже добре, що є така система. Раніше, от, на жаль, цієї системи не існувало там до 2015 року, і раніше всі продажі міського майна були, ну скажімо так, не дуже прозорими, а в деяких випадках дуже непрозорими. От така ситуація. Олександре, до речі, ось у лютому місяці дуже, так би мовити, істотно змінився склад міськради. І було таке велике досить скорочення. Тож, чи відчутно зараз те, що стало менше людей на 600 майже? Звичайно, відчувається. Звичайно, там декілька навіть комунальних підприємств повністю були скорочені. Але ми розуміємо, що під час скорочення все рівно знаходяться там певні внутрішні ресурси, і люди починають ефективніше працювати, тому що розуміють, що ага, тут хтось неефективно працював, його скоротили, чи посада певна скорочена, а завтра це може статися з кожним. Тому ефективність роботи підвищується і більше того, економляться певні кошти для того, щоб можна було реалізовувати інші програми або просто людям платити більшу зарплату. Загалом ваша особиста думка щодо скорочення – це вірне рішення було?
чи ні? Ну, мені складно сказати, що це було невірне рішення. По-перше, я є автором проєкту рішення, яке я готував за дорученням міського голови. А по-друге, ну не можна критикувати міського голову. Він сказав, потрібно скоротити. Всі скоротили. Ви дуже гарний секретар міськради. Дивіться, це було складно. І доводилося там приймати, скажімо так, досить складні рішення і досить неприємні, і нікому це не подобається. Звичайно, будь-який апарат, він намагається лише рости, наповнюватись функціями і так далі, так далі. Але коли ми приходимо до того, що все рівно цей ріст потрібно зменшувати і намагатися постійно зрізати там лишні посади, лишні функції і так далі, так далі, то, як показує практика, таке скорочення, воно завжди трохи оздоровлює цей весь загальний механізм міської ради. Зрозуміло. Олександре, давайте наостанок, коли планується наступна сесія і, можливо, якийсь анонс, що саме з таких головних рішень буде вирішуватися на ній. Наступна сесія планується 24 березня. Так само будуть вирішуватись програми фінансування, соціально-економічного розвитку. Ну, як показує практика, от вчора закінчилася сесія, і ми якраз місяць працюємо над новим. Що там буде, я думаю, буде видно приблизно десь через 3 тижні. Тобто є речі, які взагалі не змінюються, тобто це фінансово-бюджетні, соцекономрозвиток, земельні питання, питання приватизації, є різні програми, які ініціюються певними органами, або міський голова бачить якусь проблему, є ініціатором, або депутати, чи один депутат, чи там депутатська фракція, група, якщо бачить якусь певну проблему, піднімає. Тобто побачимо на наступній сесії, я думаю, вона буде не менш цікава. Дякую вам, Олександре, що знайшли час і прийшли до нас в студію розказати про результати чергової сесії Дніпровської міськради. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шахімат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. До побачення.